Миколаївщині завершилися місцеві вибори. Миколаївському трамваю 105 років. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. На Миколаївщині завершились місцеві вибори. За словами речниці Нацполіції Тетяни Петрової, всі виборчі дільниці закрилися вчасно. Правопорушень під час виборів не зафіксували. За попередніми підрахунками, станом на 20.00 у Мішково-Погорілівській сільській громаді явка виборців склала 38%, у Веснянській – 50,5%. Розпочався підрахунок голосів. Нагадаємо, на території Миколаївщини з 8 до 20.00 тривали вибори сільських голів та депутатів сільських рад. Результати виборів депутатів у одномандатних виборчих округах, а також виборів сільського, селищного та міського голови мають бути встановлені не пізніш, як на п'ятий день з дня голосування, тобто до 27 грудня 2019 року включно. Екскурсія депо номер 1 та поїздка спеціальним трамвайним рейсом. У Миколаєві 105 років виповнилося Миколаївському електричному трамваю. Історію появи трамвайного депо, парк електротранспорту, вагоноремонтна майстерня – усе це пізнавали для себе учасники екскурсії у депо номер 1. Об 11.30 учасники екскурсії на двох спеціальних трамваях стартували від депо номер 1. Артем Боровик – учасник екскурсії, присвячений 105-річчю Миколаївського електричного трамваю. Хлопець цікавиться цим видом транспорту з 5 років. Вдома має 15 колекційних та 15 іграшкових трамваїв. Розповідає про улюблені типи трамваїв – Татра Т3 та КТМ-5. КТМ-5 максимальна скорість, як вже одному бачив, 65 км, а у Татри максимум може бути ще більше, 64-65 максимум. Також КТМ-5 намного довше тормозить, ніж Татра Т3. Цей трамвай дуже різкий, а Татра плавна. Ірина Устінова працює у службі шляхів у Миколаїв електротрансі. Розповідає, чому вирішила долучитись до екскурсії. Екскурсії цікаві тим, що, по-перше, їдеш зі сторони, ніби як дивишся на свою роботу, ну і дізнаєшся історію. Я за освітою педагог. Напевно, то було не моє. Мені сподобалась ця більш технічна частина. Хоча, в принципі, в основі самоучки. Я прийшла, мені пояснили, як повинно бути, і ось тут дивись і спостерігай. Тобто технічна частина мені більше сподобалась зараз, в моєму віці. Степан Заверзаєв – один з організаторів екскурсії. Влаштовує їх 10 років. Чоловік розповідає про перший трамвай, який почав курсувати у Миколаєві. 21 декабря 1914 по старому стилю, 3 января 1915 по новому стилю запустили движення. Перший маршрут зв'язував вокзал железнодорожний. Старий или грузовой, кому как нравится, с горбольницей на Волтам. Організатор розповідає про ставлення людей до електричного трамваю. Хтось пішов, хтось прийшов, що стосується пасажирів. Що стосується любителів, багато зникло вже з виду, так, щоб активно займалися. Стан намагається робити трошки краще, але все одно техніка якби стара, вимагає повного оновлення. Старі трамваї будуть обладнані опаленням, які були вирізані ще в 90-ті роки і здано невідомо куди. Теж будуть оновлюватися салони, тобто будемо намагатися підтримувати те, що є поки на плаву, і очікувати кращого. Наталія Білоусова – начальниця депо номер 1 комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Розповідає, скільки трамваїв на сьогоднішній день є в наявності на підприємстві. У парку 47 ходових вагонів, з яких 42 вагони ми випускаємо на лінію. Інші вагони знаходяться в ремонті, в резерві. Трамваї від депо рухалися за маршрутом через вулиці Декабристів, Потьомкінську, проїжджаючи яхт-клуб, 3-ю воєнну, 6-ту Слобідську з поверненням у депо номер 1. Олександр Гресь, Василь Фіймон, новини на Суспільному, Миколаїв. Тому у мене все. Передаю слово колегам з нового дня. Зустрінемось о 8.00.